Доброго вечора, друзі! Вас вітає Відвідай ТВ. Мене звати Петро Чорній, і ми сьогодні з вами помандруємо до сонячного Поділля. Сьогодні з нами на зв'язку пан Тарас Горбняк, уродженець Бакоти, провідний фахівець Національного природнього парку «Подільські Товтри» і також знаний краєзнавець, дослідник Понизя, дослідник Бакоти, ну і просто неймовірно зірковий екскурсовод. Вітаю вас, пане Тарасе. Добрий день. Друзі, я нагадую, що цей в нас, як ви бачите, стрім іде вживу, тому ви можете у Фейсбуці ставити під свої коментарі під цим відео, і ми з паном Тарасом будемо відповідати на ваші запитання, будемо радо на них відповідати, так що запрошую вас охоче. Пане Тарасе, ви працюєте в одному із семи природних чудес України, яке я мав честь бачити неодноразово. Це найбільший національний парк в Україні за площею Подільські Товтри. Розкажіть, будь ласка, в чому унікальність цього парку і як так сталося, що ваша доля з ним пов'язана? Унікальність парку і моєї долі, мабуть, тут трошки поєдналася в тому, що я звідти уродженець. Я уродженець Бакоти. Але давайте трошки вернемося до першого запитання. Що таке парк? Парк утворився зовсім недавно, новий парк, але це один з найбільших парків, найбільший на Україні, один з найбільших в Європі. Створення його передувало тому, що науковці побачили, що на нашій території досить багато унікального рослинного тваринного світу, який потрібно берегти, берегти для майбутніх поколінь. Але то вже була, як кажуть, праця, насправді науковців, які приклали чимало зусиль для створення цього парку. Моя ж доля пов'язана з парком тим, що склалося так, що закінчивши Кам'янець-Подільський сільськогосподарський інститут, я став інженером-механіком. Я дипломований і залишаюся до цих пір з одним дипломом, але річ у тому, що моє життя склалося так, що за час мого трудової діяльності багато змінилося чого в житті нашого краю. Подивіться, що тут сталося. Це гаразд, пане Тарасе. Змінилося те, що національний природний парк утворений вже був, а колгоспи і радгоспи розпадалися. І от моя праця як інженера вже стала непотрібною і агронома, і зоотехніка, і бригадира. А один мій знайомий, який вже працював у парку, мені порекомендував, що в них звільнилося місце у відділі рекреації. Ну, не думаючи, тому що нам зарплати вже в Радоспі не платили, я поїхав. І з благословіння свого першого директора, який сказав, ви звідки, я з Бакоти, сказав. Він каже, отам ви будете і працювати. Отак, з 2000 року. Моя трудова діяльність пов'язана з Національним природним парком Подільські Товтри. Відповідно, як прийшовши на цю роботу, я почався частіше зустрічатися з людьми, які цікавилися, які вже щось трошки знали про Бакоту. І це спонукало мене, звичайно, вивчати, досліджувати, писати і так далі. То вже продовження своєї діяльності трудової. Друзі, ми підготували для вас таку невеличку презентацію, щоб ви подивилися, де цей національний парк знаходиться, бо, очевидно, не всі бували на Поділлі, на Бакоті, і, відповідно, щоб ви зорієнтувалися якнайкраще, як цей національний парк виглядає. Отож, якщо поглянути на карту України, то фактично уся південно-західна частина Хмельницької області, бачите, таким зеленішим кольором по боках, з двох боків сіруватий колір, а посередині карти на південному заході зелений. Оце все є Національний парк Подільські Товтри. На півночі він сягає містечка Сатанів, на півдні доходить аж до знаменитих каньйонів Дністра, з західної сторони його оточує Збруч, ну а зі східної чи на південному сході річка Ушиця. Так що це справді є один із таких найбільших національних парків, створений в 1996 році. І, пане Тарасе, скажіть, будь ласка, як вплинуло те, що частину цього національного парку, а саме
масив Сатанівська дача у 2017 році внесли до світової спадщини ЮНЕСКО. Там насправді проходить межа з знаменитих букових пралісів Європи. Це такий транснаціональний проект був, багаторічний, від Німеччини через Словаччину до України. І чи, можливо, якось це привернуло увагу дослідників з різних країн світу, можливо, якісь конференції відбувалися, можливо, природолюбів більше приїхало до цього парку. Чи якось це мало якийсь вплив на саме його життя? Ви знаєте, мабуть, і перший, другий, третій, десятий разом. Тому що новостворений парк, звичайно, зацікавив, а що там є, для тих, хто цікавився. По-друге, унікальність насправді в тому, що тут дуже багатий рослинний тваринний світ. І не тільки рослинний тваринний світ, який ми зараз бачимо, або раніше був, а й той, якого фактично вже сьогодні немає. І тому якраз там був оголошений конкурс на те, щоб подавалися номінації. Спочатку там було, здається, відібрано 100 номінованих, потім 20-ка. І ми в ту 20-ку війшли, і коли вже голосування у 2006-2007 роках це відбувалося, то найбільше голосів, ну, на мою радість, звичайно, на працівників парку, найбільше голосів було віддано тому парку, в якому я працюю. Навіть більше, ніж Асканія Нова. Хоча б здавалося, Асканія Нова це також всесвітньо відома, як кажуть, така природоохоронна організація, яка має потужні корені і давні корені. Але голосів тут більше було. Пане Тарасе, у всьому світі, мабуть, найбільш відомим місцем, яке є частиною національного парку, є Китайгородське відслонення. Ви знаєте, я сьогодні буквально перед нашим ефіром натрапив на видання, яке в мене якось було в бібліотеці заховане, одного із випусків National Geographic Ukraine. На жаль, зараз це періодичне видання в Україні не видають, воно було українською мовою. І в номері за листопад 2014 рік, відповідно, є неймовірно цікава стаття, в якій йдеться про історію, заховану в камені. Бо це Китайгородське відслонення і багато інших, відповідно, пам'яток природи і геології, які були знайдені на території самого парку, і в Смотрицькому каньйоні, і в інших каньйонах. Відповідно, це один з таких клондайків багатих для дослідників, які приїжджають зі всього світу. І в вашому музеї теж зберігаються неймовірно цінні речі, передусім ракоскорпіони. І одного разу я мав можливість в цьому музеї побувати. Розкажіть нам, будь ласка, трошки про цей музей. Як він функціонує, як поповнюються його колекції, чи, можливо, зараз відбуваються якісь дослідження і поповнення таких колекцій, бо це теж надзвичайно цікава сторінка в історії парку. Він створений зовсім недавно. Це один з небагатьох музеїв сьогодні, які є на Україні. Мені здається, Хмельницький пробував краєзнавчий музей зробити, чи вдалося їм організувати таке. Але він поки що мало відомий. Колекція достатньо велика, але про нього відомості дуже мало. На жаль, крім власне сайту Національного парку. І тому відвідування також там певним чином з цих причин обмежене. Але все це є надбання декількох науковців, кандидатів наук, географів, які працювали разом з усім колективом. І ми спільно, хтось там щось знайшов, закам'яніле дерево, хтось знайшов ще одне, хтось знайшов третє, четверте. І так спільно воно було зроблене. Хочу вам сказати, що і я певним чином причетний до тих усіх експонатів, які є. Бо в моєму житті сталося так, що я зовсім не знав, знаходячись на березі водосховища біля самої води, Бакоцької, я маю на увазі, де Бакоцька затока. Я знаходив на плиточках, на сланцях, такі слідочки. Слідочки, вони схожі на те, як у кожного з нас на руці, як кажуть, доля людини. Слідочки схожі до того, що як черв'ячки після дощу, знаєте, полазили по болоті і зробили такі слідочки темніші. І це залишалося загадкою. Я в камінець возив, кажу, що ж це таке? Одні говорили, що то корінь дерева, але ж на такій глибині це нереально корінь дерева. І от в один раз на початку, це мабуть років 15 назад, у нас була експедиція по каньйону від Новодністровська
на теплоході, вони рухалися вверх і досліджували. Це була міжнародна експедиція. І коли вони приїхали до Бакоти, я так ніби жартуючи сказав їм, що я буду вам проводити екскурсію, але тільки тоді, коли ви мені покажете, що це таке. Я їм показав. Вони сказали, ви знаєте що, ви насправді показали таку унікальну річ, якій дуже багато років. І вони мені стали пояснювати, що це відбилися на сланцях перші багатоклітинні водорослі, які називалися вендотенії. Але вік цих вендотеній лише 550 мільйонів років. Це початок зародження життя фактично на нашій земній кулі. Таких небагато є в світі. Це Великий бар'єрний риф в Австралії, це берег Білого моря. Ну, за деякими моїми там відомостями, що ще десь знайшли в Китаї таке. Але найбільш доступне, найбільш таке, будемо казати, багатооб'ємне, це наша територія. Отож, друзі, хто цікавиться геологією, історією землі, історією, геологічною історією України, то вам обов'язково треба цей музей побачити. З власного досвіду скажу, що він насправді дозволяє краще зрозуміти ці всі геологічні процеси, про які говорить пан Тарас. Ви відомі також як знаменитий краєзнавець, який вивчає історію Понизя, історію Бакоти. Як так сталося, що ви поєднуєте чи поєднали в своєму житті такі трошки різні зайнятості. Чи це якась ваша особиста історія життя на це вплинула? Чи це був спершу дослідницький інтерес, а потім ви перейшли до такої генеалогічної родинної історії, історії свого села, колись славного міста Бакоти? Ви знаєте, я з когорти тих людей, які фактично втратив те місце, де я народився. З тих усіх переселенців, які в 70-80-х роках з будівництвом гідроелектростанції змушені були залишити. Звичайно, пояснювати сьогодні тим, хто цього не відчув, що це було не так просто залишити домівку, руйнувати і так далі. І тому все те, що залишилося від моєї Бакоти, єдине, це скельно-печерний монастир, досліджений, печери і так далі. Тоді виникла в мене така думка, яка сьогодні не є новою і це не є відкриттям, якщо не я, то хто? Якщо я, як свідок тих часів, не розкажу, як це все було, як воно проходило через людей, через їхні душі, через їхні, тим казати, емоції і так далі. Я все це бачу. Бо проживши там 27 років, це немало в житті 27 років там прожити, то я став вже, як кажуть, на таку стежку, що я почав збирати. Але першим джерелом для мене стало те, що 20 років перед затопленням дуже велику увагу приділили Бакоті археологи. Вони розкопали у Бакоті фортецю, дитинець, підгородя, а ще раніше Антонович розкопав скельно-печерний монастир, і вже основа була. А це означає, що на основі цього я почав трошки збирати. І ви знаєте, стимулом для цього всього стало самі звичайні відвідувачі того місця, які пояснювали мені, що ви нам розказуєте цілу годину про свою Бакоту, але ми не можемо ніде це прочитати. Ми проїдемо ще в Кам'янець на екскурсію, в Хотин, і в кінці кінців все завершиться тим, що ми можемо навіть не пам'ятати вашого ім'я. І так, зібрав трошки матеріалу, а ту першу книжку я вам зараз можу показати, вона, звичайно, мною енну кількість разів, це книжка Винокура і Горішнього. Бакота – столиця давньоруського Понизя. Ось цього починалося. Пане Тарасе, трошки вище підніміть книжку, щоб ми побачили. Так. Цього видання я ще не бачив. Ви не бачили, тому я що я бачив це пізніше видання ваших книг, зокрема «Давня Бакота», яку ви ще не показали. Так, написом Винокура, а одного з авторів – це Винокур і Павло Олександрович Горішній, це киянин. Ну, Винокур – то кам'янчанин, а Горішній – киянець. І от на основі всіх цих археологічних розкопок вони описали, що то було, просто фрагмент покажу, бачите? Так, видно. Так, то видно. То на основі цього я й почав, бо там є і про монастир, про розкопки, його історію досліджено, але це були фахівці. Мені потрібно було для масового відвідувача. І так я потрошки починав працювати. Вийшла перша книжка через 4 роки після того, як я вже в парку працював у 2004-му. І так, систематично, майже кожні 4 роки, я вже, як кажуть, продукую свій продукт, тобто маю свій продукт. І сьогодні вже
здав до друку свою сьому книжку, яка з назвою «Абетка Бакотянина». Ось ми її показуємо нашим глядачам. Да. А чи це дослідження якесь доповнене? Ви щось знайшли, якісь нові матеріали, які показали? Звичайно, звичайно. Ви знаєте, в мене виникла така думка. Я не стою на місці. У мене, якщо я чую, чи бачу, чи десь прочитав слово «бакота», для мене це вже ціль, яку я потрібен дослідити або вивчити. З чим воно? Правда, неправда і так далі. Тому що слухи різні ходять, версії різні, дослідження різні. І я все це збирав, збирав, і не тільки я один працюю, працюють дослідники, працювали археологи, десь щось в літературі, в музеях пошукати. Я не хотів, щоб воно припало пилом. В мене, мається на увазі. І тому я вирішив все це доповнити. А ще доповнив тим, що перед цим я випускав книжку, яка називалася «Гомін Золотої долини», то я там збирав слова, говірки, прислів'я і легенди і так далі. Це досить унікальність в тому, що я інженер-механік, а фактично опрацьовував матеріал, який є для філологів. Пане Тарасе, я зараз якраз показую цю карту, щоб люди трошки зорієнтувалися, де знаходиться Бакота. Так що, друзі, подивіться, це на південному сході Національного парку, там, де бачите, написано «Залишки печерного чи печер монастиря Бакота». Ми трошки згодом дійдемо і покажемо, як це місце зараз виглядає, але зараз пан Тарас нас так заінтригував, то розкажіть нам трошки загалом, що таке Бакота в давнину, в найдавніших часів і до теперішнього часу. Як це поселення розвивалося і, відповідно, чим воно було цікаве в історії? Ви знаєте, на жаль, ми дуже мало маємо документів, бо їх фактично і не існувало в тих далеких часах, коли люди вже тут жили. Але крім археологічних документів, артефактів, ми нічого не маємо. От саме розкопки в Бакоті показали, що початок осілого життя в Бакоті припадає на часів 30-40 тисяч років назад. Це час пізнього палеоліту. І отак з осілого життя унікальна долина для проживання, де північ, захід і схід закриті невеликими горами, де родючі землі, де тепло, де вода, де з крана, а просто з Дністра можна було пити, де кремінь, який давав можливість зробити землі праці і зброю, і в кінці кінців і вогонь добути. І все це давало стимул для того, щоб люди починали жити. І з тих часів люди безперервно жили. Хто це підтвердив? Коли в 1968 році по Дністру проходила Подільська археологічна експедиція, якою керував тодішній директор Інституту археології Академії наук України Сергій Миколаївич Бібіков, і от при зустрічі в Бакоті він сказав таке, що відмінність Бакоти від інших населених пунктів в тому, що тут немає перерви в житті і діяльності людини. Тобто почали жити і завершилося тим, що в 1970-х роках фактично не стало вже самої Бакоти. Всі історичні епохи тут накладені, як в книжечці листочки. І насправді, вже так більш-менш документально, ми можемо говорити про Бакоту часів тисячу років. Коли деякі документи є, коли вже археологічні розкопки це підтвердили, і от на 1240 рік, коли вперше згадується Бакота в літописі, це вже було місто. А от коли розкопали Дитинець, розкопали Підгороддя, розкопали фортецю, то виявилося, що то було чималеньке місто. Місто за величиною мало до 120-140 гектарів, коли Київ в той самий час 320-360. Це фактично третина Києва. Коли Кам'янець як місто ще не існувало, то було поселення. Але це був час, коли наша земля входила в склад Галицького князівства, а потім об'єднано Галицько-Волинського князівства. Тобто історія починалася, бо сьогодні йде дискусія про те, то все ж таки першими, хто тут були, це Київська Русь чи галичани, то сьогодні галичани, на жаль, на щастя, перемогли, але вони підтвердили тим, що
боротьба за тим, хто буде володіти понизям тоді, а не поділлям. Це територія не сучасної, будемо казати, сьогоднішнього Поділля. А я трошки так простіше скажу, якщо сучасне Поділля перенести через Дністер на правий берег частково, тобто частина Молдавії, частина Чернівецької області, то це і є Поділля. Той понизя, вибачте. Поділля ми сьогодні асоціюємо тільки з лівим берегом Дністра, починаючи від Одеської, закінчуючи Тернопільською областями. Південь чотирьох областей. Отака ця територія, так жили. Саме, знаєте, дуже цікавий такий момент, чому згадали Бакуту взагалі в 1240 році вперше. Бо сталося те, що коли Данило Галицький почав об'єднувати землі навколо, будемо казати, однієї держави, то галичани завжди вирізнялися тим, що вони були йому непідвладні. Тобто вони не завжди хотіли коритися волі Данила. І от один із них, Доброслав Судич, який насправді не був таким, казали, в нього пишуть, що це попівонук, може справді і так, але він володів селяними копальнями в Коломиї. І він побачив, що Данило хоче забрати собі і ці землі, він попередив. Сьогодні цей вчинок Доброслава Судича можна назвати по-сучасному, називається сепаратизм. Тобто він в літописі пишеться так. Доброслав Судич попівунок, всю землю грабував, а вийшовши в Бакуту, все понизя забрав без княжого повеління. Тобто без дозволу Данила він фактично, будемо казати, сказав, що я тут володар, я буду тут керувати, я буду тут збирати податки, але підвладним Данилу я постільки, поскільки буду. І отак починалася з цих часів, з 1240 року історія. За 800 останніх років, які можна прослідкувати, Бакута перетерпіла 10 власників, починаючи від Галицького князівства, завершуючи Україною. На цій землі два рази проходив кордон. Перший раз це був кордон між Литвою і Польщею 1431 року, а потім кордон між Радянським Союзом і Румунією, який проходив по Дністру з 1918 по 40 рік. І от, власне, навіть підписалися тут у Бакуті, здавалося, не такий вже, бо центр перейшов вже до Кам'янця, не таке воно вже і велике місто, але ще були моменти, які певним чином прославляють Бакуту. В 1552 році володар Молдови Петро Лопушняну, воєвода, у Бакуті підписував договір із Польщею про те, що вони свої орієнтири вже, як кажуть, розвертають від Туреччини, розвертають, тобто підписаний договір, що вони приймають більше підданство вже до самої Польщі. Цей акт був підписаний 5 серпня 1552 року. Отака, така його коротенька, як кажуть, історія. Пане Тарасе, а що трапилося з Бакутою пізніше? Ми маємо дуже цікаву фотографію, зараз я нашим глядачам покажу. І відповідно на цій фотографії початку 70-х років ми бачимо Теремці, Бакута, неймовірно цікавих, забавних людей, якась гарна пара тут збоку сидить над Дністром. Yeah. Наскільки я знаю, що і на цій фотографії також і ви є присутні. Так, відповідно, трошки розкажіть нам про це вже історичний документ. Це єдина фотографія. Ви знаєте, в ті роки, коли ця фотографія з'явилася, ще не було достатньо доброї кольорової фотографії. Це 1974 рік. Ну, а всі ми знаємо, хто старшого покоління, що таке слайди. І от чоловік моєї сестри Юрій, тепер вже вони львів'яни з моєю сестрою, робив ці фотографії тоді, коли вони часто з родиною навідувалися в Бакуту. Це насправді в 74-му році. Вони приїхали, і цей вид саме приблизно того місця, де завжди починається моя екскурсія, завжди перший раз бачать цю долину самі екскурсанти. Тобто де хрест і трошки-трошки правіше. Вона унікальна тим, що, по-перше, це все в кольорі. По-друге, і більше не існує аналогів. Вона показує, де зараз вода. Звичайно, що це вже зроблено мною. Я підказав, де зараз знаходиться вода. І вона показує, наскільки
Високо піднялася вона, а тут я підтверджу, що це 38 метрів рівень води пішов вверх, і воно показує практично майже всю баку. Є ще, звичайно, з інших ракурсів інше. Є дуже цікава фотографія, яка буде вже в моїй новій книзі. 1891 року вона взята із Польської національної бібліотеки. Там показано село, його фактично вже ніхто з нас не може пам'ятати. Тому що в 1923 році такий, кажуть, різкий дощ створив таку річку хвилю, і він зніс 7 хат в Бакоті. Але на тій фотографії вони ще є, на всіх інших фотографіях їх немає. На цій другій фотографії, яку я представив нашим глядачам, ми маємо ще раз можливість побачити фотографію початку 70-х і минулого літа, яку я зробив, будучи з туристами на Бакуті. І вже, друзі, ми бачимо, що перед нами, по суті, велике водосховище. І от підняття води на 36-38 метрів призвів до того, що це одне з найбільших водосховищ в Україні по кількості акумульованої води. Ну і, власне, Бакута колись саме розташовувалося на тому місці. Пане Тарасе, процес затоплення надністрянських сіл був доволі тривалим. Це, насправді, дуже мало така знана сторінка історії, навіть для багатьох фахівців з радянського історії, радянського періоду. Я особисто дізнався про драму самої Бакути, вже коли побував безпосередньо у вас на екскурсії, оглянув ці місця, і, на жаль, ця сторінка так і далі лишається такою маловідомою. Розкажіть, як цей процес відбувався, як безпосередньо ви брали в цьому участь в підготовці до затоплення водосховища, як людей попереджали, і як це все тривало в часі? Початок взагалі всіх слухів про те, що не треба будуватися, не спішіть це робити. Це було ще з кінця 50-х років, а чим він характерний, ті кінець 50-х років, коли вже не було Сталіна, коли вже не було голоду 40-х років, коли не було голоду, той не було війни 41-45, коли за те, що ти збудуєш хату в 30-х роках, ти міг бути висланий або розстріляний. І от 50-ті, кінець 50-х років відбулися такі трошки полегшення життя. А кожен, хто прожив цих 30 чи 40 років в одній і самій хаті, вони забажали мати більшу хатину. Не на дві кімнати, такі, як колись, як які я родився, а хоч на три, бо сім'ї росли. Ну, до прикладу, вам скажу, що, ну, наприклад, у моєї прабабки було 12 дітей, і рідного брата 10. Ну, сьогоднішніми мірками це, мабуть, правда. Це, звичайно, сім'я з Бакути. І оці люди, захотівши мати краще житло, вони почали будуватися. Ніхто не міг повірити в ті часи, що Дністер може бути піднятий на 38 метрів. Коли розказували, а люди будувалися. І кінцем всього цього стало, що до 1972 року в моєму селі, за тими підрахунками, які я проводив, бо я ж пам'ятаю кожну хатину, кожну людину, яка там проживала, 42 нові хати. З тої самої глини, спосіб будівництва толока, треба було мати основу тільки дерево. І сталося так, що ці люди будувалися, не вірячи в те, що так високо. А знаєте, причини було дві. Ніхто ніколи не бачив великих повеней. Якщо в 41-му році повінь була 8 метрів, яка фактично тільки в селі затопила дві хатини, ну, на Лузі у нас такий краючок села був, називався Луг, то це не було страшно для Бакути. І тому всі думали, та де скільки води набрати. А ще як поставили геодезисти знаки вище, то тут ніхто не вивів. Тоді асоціація вода була з тим, що криниця є, річка є, Дністер є, і цього достатньо, а де скільки води набрати. І от коли в 1973 році вже, а плани ж були не тільки усні, а плани вже, як кажуть, визрівали, вже якісь там в плани робилися про будівництво, про переселення і так далі. В 1973 році, коли я був в армії, а перед 1972-му, 15 грудня, я постійно в Москві підписав постанову про те, це була постанова Ради міністрів Союзу, що на Дністрі має бути до 1981 року збудована ГЕС. Тобто через 8 років
Людям повідомили, зібрали сходи сіл, 73-й рік весна, і сказали, от нарешті документ підписаний. І всі ті, хто збудував хату, хто не збудував хату, вони в однакових умовах. Будеш руйнувати все сам. Розказали принципи переселення. Хочеш будуватися? Держава запланувала, що в недалеких місцях зробила генеральні плани, виділена площі, і там можна було вибирати собі будь-які. Пиши заяву. Цього було достатньо, щоб ти вже став власником цієї будівлі. Хочеш купити хату, для того тобі не обмежений край від Чукотки аж до Калінграда. Тобто вибирай так само. Але і були пільгові забудови. Забудови пільгові стосувалися одиноких, стареньких, інвалідів, учасників бойових дій. Тим держава готова і зробила це, щоб забезпечити їх житлом безплатно. Але ніякої компенсації вони не отримували. Тобто заплановано було інше, що за те, що ти втрачаєш своє майно, що ти його фактично або спалиш, або зруйнуєш, не все перевезеш, держава готова була заплатити. І от коли я аналізував і слухав, як це робилося на Дніпрі, коли в 50-х, в 60-х роках давали, наприклад, там 3, 4 чи 10 тисяч ще тих сталінських рублів, то фактично та сама цифра тільки вже у 70-х роках була. Але здавало б це, якщо ціна, якщо зарплата 60 карбованців, якщо ціна автомобіля, там, наприклад, 4-5 тисячі, це наскільки велика зарплата, то й сума, але цього було недостатньо, тому що люди хотіли збудувати хату кращу, люди хотіли мати і погріб, і гараж на той час хоча б для велосипеда, бо іншого купити було неможливо. Хоча в це зараз мало хто вірить. Щоб купити мотоцикла, це треба було стояти в черзі. За автомобіля, щоб купити, треба було стояти в черзі не менше 10 років. І все це не вистачало грошей. Причому дуже болючим був такий момент. Мало хто прочитав там в кінці акту оцінки майна, оцінювалося майно, що там написано маленькими буквами. А там написано, держава тримає за собою право утримати 15% від вказаної суми. Тобто, наприклад, 5 тисяч, 15% ти недоотримуєш. В зв'язку з тим, що якщо власник не зруйнує свою хату, не вирубує дерева в своєму садку, тобто не зачистить повністю всю площу, на якій він жив і використовував, то він цього не отримує. Це було дуже боляче для людей старшого покоління, яких коріннями там так глибоко проросли, що це здавалося, це дуже важко. Але так сталося. Потім, в кінці кінців, держава будувала, переселяла людей, будувала нове житло, держава будувала насосні станції, держава будувала, і, ну, в кінці кінців, ГЕС будувала для людей забратися. Але ще держава робила дуже неприємну річ. З двох не казати. Вирубила дерева загального призначення, тобто ліси, лісосмуги, сади і так далі, не сільські. І друге, що держава робила, оце неприємне, що я говорю, це перенесення цвинтарів. От на відміну від Дніпра, насправді ми можемо сказати так, що у нас це зроблено. Якщо не повністю 100%, то все-таки ми сьогодні пам'ятаємо, як приносили наших. Але це видовище неприємне. Тому що туди не підійдеш. Це робили люди, які засуджені, яким було все рівно, чий це родич, коли хто похований, але все це робилося. Пане Тарасе, про Бакуту існує багато міфів, зокрема туристи їх часто переказують, з якими я подорожую, вони розказують, що десь читали в інтернеті, чули від когось, що можна поїхати на Бакуту і коли низький рівень води побачити купол церкви, що там ще будинки затоплені і дотепер збереглися, і багато таких інших всяких історій. Розвінчайте або підтвердіть, чи насправді це міфи, чи це реальність? Знаєте, в лютому місяці, виступаючи по нашому обласному радіо Хмельницькому, я так само це говорив. Я кажу, люди, для того, щоб чимось показати, що вони щось знають, хочуть це чимось прикрасити. А звідки вони це беруть? Тому що інформація іноді приходить із того, що було робилося на Дніпрі. Чи в 30-х, чи в 50-х, чи в 60-х роках. Де просто людей забирали, все решта затоплювалося. Тут насправді не так. І тому люди, самі люди, жителі Бакути, вирубали дерева свої і перевезли.
Люди самі зруйнували хати свої. Що можна було забрати, наприклад, якийсь матеріал будівельний, забрали. Все зачистили. Якщо було якесь сміття, спалили. Держава вирубила ліси, перенесла цвинтарі. І не може бути ніякого купола церкви в Бакуті, бо її не існувало на час затоплення. Бакутська церква покрою Пресвятої Богоматері зруйнована в 1937 році, коли моє село знаходилося в прикордонній зоні з Румунією. Ось фотографія цієї церкви. Це так, дерев'яна церква. Власне, оця церква, вона і є. Дерев'яна церква. Також маємо ще світлину, на якій ви також маєте, наскільки я знаю, берете участь в одному заході. Це весілля, правда? Ага. 1971. Це весілля моєї сестри, 1971 рік, коли можна побачити там далеко ту гору, з якої починаються всі екскурсії, побачити таку білу скелю, де монастир знаходиться. Оце ми на такому місці, яке називалося Рінчак, тому що це саме в тому місці знесені якраз хати. Я там, це моя сестра заміж виходить. Тепер вже львів'янка, чоловік її поруч з Коломийського району Юрій. Ну, а я, відповідно, біля молодої. Це також унікальна, цікава фотографія, тим більше кольорова. Бакута також мала славну таку етнографічну фольклорну історію. Я натрапив на світлину в вашій книжці про такий ансамбль «Варварка». Я думаю, що нашим глядачам буде цікаво почути про його історію. Може, кілька слів нам розкажете, бо натрапивши на цю світлину, мене передусім зацікавив одяг, головні убори чоловіків і така доволі цікава світлина. Ви знаєте, це фото зроблено у 1939 році. Це коли вперше у Москві перед війною була виставка «Досягни народного господарства». Ви знаєте, що таке практикувалося в радянські часи часто, а це перша передвоєнна виставка. Річ у тому, що відбір йшов довгий. Ішли показники, тобто що могли показати там трудівники колгоспів, там радгоспів, тоді ще було дуже мало. Але оцей ансамбль, він створений у 1936 році. У нас головою колгоспу була Марія Олексіївна Соломко. І коли така пішла перша хвиля, що давайте щось зробимо, оці всі люди, вони вже віку за 50. Я навіть знаю, що одному вже було 67 років. Ось це ансамбль. Але вони перше збегли одяг. По-друге, вони пам'ятали, як танцювали їхні діди, бабки. І от вони все це зібрали. Пройшли відбір в Кам'янці-Подільському в області. Пройшли відбір в Києві. І їм було дозволено. Навіть про це писала один із журналів, писав, що дуже самобутньо виступали бакутяни в Києві, і вони будуть виступати у Москві на виставці «Досягнення». І коли в серпні місяці 1939 року вже було відкриття виставки у Москві, то вони виступали якраз перед учасниками цієї виставки. І потім ще було ще два таких етапи створення цього ансамблю. Власне, чому «Варварка»? «Варварка» – це назва танцю. Це не ім'я конкретної людини, це назва танцю «Варварка». Ще цікаве воно тим, що одяг до цих пір зберігся, що сьогодні ці танці, які записані у Бакуті, танцюють не тільки українці, а в нас є діаспора в Канаді, там є ансамбль Павлюченко, танцює ойр бакутською. Бакотчанка створена і Горлиця Кам'янецька, і Подолянчик Хмельницький, вони всі з задоволенням. Сучасні ансамблі танцюють. Знаєте, це приємно, приємно, звичайно. Ви є головою громадської організації під назвою «Бакута». Ця організація об'єднує дослідників історії Бакути, чи, можливо, бакотян безпосередньо, і тих, кого було переселено
з інших навколишніх сіл. Бо загалом, я так згадав буквально і думаю, це буде цікаво, що виселили понад людей з понад 28 сіл повністю, так, і біля, якщо я не помиляюся, і біля 30 частково. Тобто це був надзвичайно масштабний проект, який охопив і Хмельницьку, і Вінницьку, і Чернівецьку, і Тернопільську області. От, і власне, чи крім якось ось того, що існують музеї, можливо, якось люди об'єднуються зараз, бо в радянський час не можна було говорити про цю сторінку історії, тим паче про її оцей трагічний момент, коли мова йде про родинну історію, історію конкретної сім'ї, окремого села. Зараз про це вже можна більше розповідати. І ось ваша громадська організація, чим вона займається? Ну, власне, вона виникла ще в 1995 році. Ви знаєте, тоді ще трошки свіжіші спогади були про Бахуту. І от виникла така ідея. А давайте при святому, о тому місці, яке, як я вже говорив, єдине, що збереглося монастирю, свої, як кажуть, свою працю. Тобто ми для нього, для всіх поколінь, і в тому числі для себе, збережемо те, що нам залишили ще попередники. Ми зорганізувалися, зареєструвалися і почалися роботи по тому, що ми хотіли це зробити. Якби кажуть, відбудову. Але сталося так, що ті часи 90-ті вони були несприятливі, тому що всі різні перипетії історичні, вони заставили нас зупинитися. Але не зупинитися нашу, не зупинити нашу думку. Сьогодні ми, тобто, це самі бахутяни, тут нікого немає. Ми одні бахутяни. У нас невелика організація, але знаєте, для нас сказати слово «нам треба щось зробити» це означає, що ніхто не відкаже, що всі розуміють, що це треба зробити. І от ми сьогодні чим займаємося? Займаємося організацією зустрічей. Ми, мабуть, перші, і вже наш почин підтриманий іншими населеними пунктами, які затоплені, через 30 років організували зустріч ще живих бахутян. Ви знаєте, це було практично неможливо, коли через 30 років не знаєш, хто де, хто живий, хто кого вже, хто відійшов у вічність. І нам це вдалося. Потім почали з'являтися вже мої книжки, знаєте, вже стало цим стимулом. Зараз ми займаємося такими масовими заходами, наприклад, фестивалі, зустрічі знову бахутян. Ми сьогодні раді тому, що наш почин не тільки підтримують, а навіть митці роблять нам великі кроки на зустріч. Наприклад, ми маємо пісню про Бахуту, це одна єдина. Два брати, заслужені артисти України, Жеожевський Вадим і Євген, почувши наші, як кажуть, не тільки болі, а переживання і нашу історію, вони вирішили, що вони свою частинку такої своєї праці присвятять. І сьогодні ми маємо чудову пісню про Бахуту на слова Юлії Гапоненко, людини, яка абсолютно нічим не пов'язана з Бахутою. Вона приїхала з Запоріжжя до моїх сусідів в гості, а це вони родина, і була на екскурсії у мене. Тобто зустрілася зі мною, ми там, вона з чоловіком була. І потім вона, молода журналістка, поклала свої рядки, свої спогади на ці рядки, і вони стали основою пісні про Бахуту. Є дуже багато віршів цікавих про Бахуту, досить відомих людей. І ми зараз цим і живемо, і дорогу робимо, і робимо благоустрій території і так далі. Ну, звичайно, не без участі національного парку, тому що ми мусимо матеріал мати. І отак, так цим ми займаємося нині. Пане Тарасе, ми з вами познайомилися на екскурсії. Я саме через вас вперше познайомився з Бахутою і до певної міри дивлюсь на неї саме вашими очима. Як так сталося, що ви стали екскурсоводом? Я розумію, що краєзнавство і десь бажання розповісти людям про те, що ви довідалися, є пов'язаним, але ви це, наскільки я знаю, займаєтеся давно, професійно, і розповідали людям про Бахуту не тільки з України, але з різних куточків світу. Ну, почнемо з того, що різні куточки світу, це точно. Тому що я екскурсовод стажем, вже, як нам казати, вусатий. Я вже маю майже 20 років своєї екскурсійної діяльності і свої надбання також не тільки розширюю, а й поширюю в багато куточків не тільки України. Я, жартуючи іноді екскурсантам, кажу так, що єдине місце, звідки у мене не було екскурсантів, це і Антарктида. Це насправді так, тому що і жителям Африки,
жителям Австралії, Південної, Північної Америки, Азії, я вже не говорю за Європу, про ближні. Я розповідаю про те, чим жила моя пакота, чому вона перестала функціонувати на самий пункт, і розказую про весь цей період, як свідок, звичайно. Моє право, те, що я проживав там 27 років, дає доказати істину, не просто вигадки, оті, що треба стояти, що там ще до цих купол церкви. Та то ви не все сказали, пане Петре, тому що там розказую, що до цих пір дерева є з листям, тільки не родять, бо по під воду бджоли не літають. То є навіть такі є. Що до цих пір там хтось міг побачити пам'ятник загиблому воїну, знаєте, як то ставили в радянські часи. Але насправді його там давно перенесли. Якби його було видно, то коли вода осідає десь метрів на три, то половина його вже була би зверху. Тобто це є все нісенітниця. А я спростовую всі ці чутки, і люди розуміють. Іноді люди з'являються такі неординарні, цікаві. У мене, знаєте, є такий, як кажуть, частинка моїх відвідувачів, з якими я би хотів ще раз зустрітися. Це високо такі рудовані люди, лауреати Шевченківських премій, є народні артисти, заслужені високо. Ну, наприклад, Сія Костенко була у мене на екскурсії колишнього міністра екології. Просто приїхала чоловік з жінкою, тобто він з жінкою, приїхала дочка з внуком Іваном. Приїхала до мене сім'я Пасічника, ректора Острозької академії, на екскурсію, також дуже високо. Ну, знаєте, для мене це честь. Були в мене обидва Вакарчуки. Один у статусі міністра освіти на екскурсії, а другий у статусі керівника, чи як сказати, фронтмена зараз називають, Океану Ельзи, з якими мені теж приходилося. І Томенко, дуже цікава людина, як для мене. Ну і, звичайно ж, не може бути без того, що я б не хотів тут бачити інших, але давайте я сьогодні не буду про них говорити. Власне, у 2008 році Дністровський каньйон, Бакота і Національний парк Поліські Товтри потрапили до цього короткого списку сім природних чудес України. І зараз ми покажемо нашим глядачам, як насправді тепер виглядає Бакота, як вона змінилася, які це зараз краєвиди. Ось оця стежка, якою ми йдемо на екскурсію до скельно-печерного монастиря, про який ми з вами зараз ще поговоримо. Ось так вона виглядає зі сторони, відповідно, над водою. Це справді зараз неймовірно красиві місця. Це вигляд на Білу Гору. Саме ми там на початку одразу зупиняємося, щоб подивитися на краєвиди. І це теж гарна світлина самої Бакоти. А тут пан Тарас розповідає туристам вже про рештки Печерно-Скельного монастиря. Пане Тарасе, я знаю, у вас була дуже цікава зустріч навіть з одним гостем з Тібету. Як так сталося, що його до вас туди занесло на Бакоту? Що саме його привабило в тому місці? Ви знаєте, я до недавнього часу не міг собі уявити, що людина може бачити цей світ, в якому я живу, в якому він живе, зовсім по-іншому. Не з точки зору, що я їм, як я одягаюся, як я себе поводжу. Є люди, які це розуміють зовсім з іншої, з точки зору духовності, енергетики. Бо саме такі люди, так, когорта таких людей, їх є насправді чимало, знають про Бакоту, а тим більше вони знають тому, що на сьогодні це є вже визнане одне із потужних місць енергетичної сили на земній кулі. Хто мені про це сказав? Хто той, чия фотографію тільки що показую? Монах з Тибету. 2013 рік, коли людина народжена на Гавайських островах, на Карибських, вибачте, островах, вона в часи 60-х років молодим хлопцем, він емігрував, чи як, чи втік, не знаю, як це правду сказати правильно, в Південну Америку, і потім потрапив
будемо казати в руки, до ось це він є Мед. Ми з ним фотографії його. Він, бачите, він не є індус, він достатньо високого зросту, він є мулат, він худенький, він йо, він людина, яка може підніматися повітря, тобто займатися, оце, як ти забув, як то правильно називається. І коли він, мандруючи світом, розказує людям, як ми повинні виходити з стресових ситуацій, як жити, що їсти і так далі, він, мандруючи світом, прибув до Хмельницького. І от Хмельницькому, тим, до кого він приїхав, а він говорив тільки через перекладачів на англійську, французьку мову, він ні української, ні російської, звичайно, не розуміє, а він сказав, я хочу в Баку, а це 100 кілометрів. І вони, везучи його вже в автомобілі, а там серед них були мої знайомі, кажуть, ми веземо тобі монаха з Тібету. Кажу, візіть. І так ми з ним познайомилися. Насправді дуже людина потужна енергетично. Ви знаєте, я відчую силу, коли він легенько обняв, моє тіло трусилося не від того, що він його фізично, як кажуть, трусило, що оця енергетика я відчував сам по собі. Отак, як стоїш біля потужного генератора чи потужного трансформатора, таке відчуття, як біля нього стоїш. Людина, яка може читати думки, коли я запитав його про силу енергетичну цього місця, він каже, так, це місце відоме. А тим більше хочу вам сказати, що на санскриті, а це мова сьогодні йому доступна, і вже багатьом нам доступна, слово Бакота також є. Бака – це журавель, кота – це фортеця. Пане Тарасе, а чи якось пов'язано, його поїздка пов'язана з тим, що колись на тому місці, де ви, власне, якраз із зазнимкувалися, був монастир? Ну, а до монастиря, ще до християнського періоду, теж проводили різні ритуали. Люди, які мешкали саме, можливо, в Бакуті чи десь поруч там. Чи якось це місце енергії, місце сили формувалося під впливом цих чинників? Чи це безпосередньо на природньому рівні, що там дуже гарна, красива природа? Знаєте, для мене це також було ще донедавна загадкою. І от відгадку мені цього всього дали ті, хто, власне, і приїздив до Бакути. А хто це? Це геологи з різних частин світу, які досліджували ті в ендотенії. І я їх запитав, коли ми так в спілкуванні, це були французи, поляки в свій час, а то були і американці, з Югославії були, і з багатьох інших країн, як запитав, чому це місце, власне, має таку енергетичну силу. І відповідь для мене була дана така, що наша земна кора має достатньо багато таких тріщин, розломів. І воно має, ці всі розломи мають певні правила, будемо казати, земна кора побудована за певними правилами. Якщо протікає річка, значить вона йде по розлому. Якщо вона в певному моменті повертає вправо чи вліво, значить розлом продовжується вгорі. І саме цей розлом в місці, де ви зараз тільки що показуєте, свідчить про те, що це місце не просто, будемо казати, збудоване, бо тут треба було і тут м'яка скеля, а тому що це місце відчути ще тими людьми, які Богом була сонце, вода, вітер, небо і так далі. І, власне, ті, хто копали це місце, розкопки, точніше, проводили, це професор Євстафій Шевченко з Києва Антонович в 1891-1992 роках і сказав, що оці печери зроблені ще кременем, тобто стиль побудови печер зроблений ще кременем на межі 2000 років до нашої ери. Звичайно, говорити про християнство в ті часи, мабуть, поки що недоречно, правда? Ну так. Тобто зовсім інші. Ну, це дослідження цього монастиря теж мають насправді дуже цікаву історію, і, мабуть, теж варто ще про це згадати, як довго люди навіть не здогадувалися, чи лише припускали, що там був монастир, і лише саме завдяки, як ви вже згадали, Антоновичу, його учням, ми тепер про це знаємо. Власне, саме так. Ви знаєте, монастир як, будемо казати, як духовний об'єкт, чи як навіть споруда, він існував тільки 400 років. З
11 століття, з кінця 11 століття, про що свідчить настінний напис, що благослови Христос Григорія Ігумена, він говорить про те, що а стиль побудови був саме кінець 11 століття і початок 12-го, що вже в цих печерах було не поклоніння богам багатьом, а поклоніння одному Богу. І він з тих пір, з 11 століття, невідомий Григорій Ігумен, зумів об'єднати, чи як, чи до себе притягнути тих людей, які залишили там дома і хату, лишив жінку, лишив дітей, лишив все своє багатство і прийшов до Бога. Це був великий подвиг. Я навіть за сучасними мірками, знаєте, так дивлячись на ці келії, собі уявляю, що ж немає ніяких благ. Нема вайфаю, нема інтернету, то, що нема світла, немає нічого, а віра є. Ото сила віри, мабуть, притягнула. І от підтвердженням цьому є навіть недавні археологічні розкопки, ну, десь за років 5 останніх, що недалеко від монастиря, ну, ви знаєте, Петре, між другим і третім джерелом були виявлені поховання. І поховання ті, що раніші, теперішні, всі датуються одним тим самим часом. Давня Русь, 13-13 століття. Тобто це період такого потужного функціонування монастиря. Жили вони не в цих печерах, тільки місце для поклонінь, місце для поховань, а для житла слугувала та печера, яку ми бачимо сьогодні наверху. Це, будемо казати, дно того самого Сарматського моря, про яке вже було згадано, де карстова печера пристосована для життя. Ту печеру сьогодні не робимо ми екскурсії, тому що то досить таке, трошки страшне місце, бо печера відкрита з долини, і хто туди піде, і чим це може завершитися, а там ще 30 метрів скелі, щоб аж потім виявляється тверда земля, тоді краще туди не заходити. Там є лежанки для спання, там є піч видобувана в камені, там є хрести на стінах, власне, прості люди, мабуть, мало хто зміг на камені видобувати. Там є, там все є для того, щоб можна було жити. Пане Тарасе, як зараз ситуація з туристами на Бакуті? Якщо говорячи про теперішню ситуацію, саме власне. Так, за останні кілька місяців ми з вами давно бачилися. Звичайно, так. Ми недаром, ми, мабуть, вже не раз би зустрічалися, якби не оця хвороба, так, називається коронавірус. Я маю ваші плани, мається на увазі графік завжди, коли ви мали би приїхати, ми зустрітися. Але з браком туристів ми не жаліємося. Просто ситуація така. Якщо говорити про ті часи, там, чи два, чи три назад, то кожен турист, який приїздить на нашу територію, він має можливість для огляду декілька об'єктів. Не може він 10 років чи 10 разів підряд бачити тільки Кам'янецьку фортецю, чи Хотинську фортецю, чи, наприклад, там оці підземні печери в Кричі. Скурсанту потрібен огляд. І, звичайно, що цей розквіт Бакоти, оці стежки, вся ця література, благоустрій території надало можливість туристичним групам все частіше приїздити сюди і проводити тут екскурсію. Я не один провожу екскурсію. Звичайно, що є кам'янчани. Це дозволено всім. Вам, Петре, також дозволено провести екскурсію. Інколи я це роблю, так. Коли вас немає, то і я проводжу екскурсію. Так, буває. Звичайно, що з нашої такої погодження. Звичайно, що так. Тобто екскурсантів достатньо. Але якщо говорити про... Я завжди думав, що Київ – це є найбільше місто, ну, будемо казати, фізично найбільше місто по кількості жителів. Але думав, що найбільше відвідувань буде в Бакуті також самого великого міста. Ви знаєте, я помилився. Я вже років 4 маю честь говорити, що на Бакуту прийшло львівське нашестя. Тобто відвідувачів, жителів Львівщини, Львова, Західного регіону насправді дуже багато. Раніше, ну звичайно, і зараз ще є популярними Карпати, але ж знов таки в Карпати кожен день не будеш їздити, хочеться чогось ще побачити. А ті, хто їхали кудись у Крим, ті також повернулись до нас. Я хочу вам сказати, що практично в всі області сучасної України до нас їдуть
Для мене смішно навіть те, що до нас їдуть одесити відпочивати. Коли я їх запитую, чому, вони кажуть, у вас чистіше, у вас спокійніше. І тому можна, каже, до вас приїхати. Ну і у вас можна впіймати двометрового сома, чого, напевно, немає в Одесі. Тільки не за вуса. Ви знаєте, отакі такі рибини, ну, мені самому навіть важко уявити, але я знаю тих, хто особисто це робив. Ну, що таке піймати 30 кілограм корпа, це ж потужна риба. Це, та, а 94 кілограм товстолоби, це що? А що таке 115 кілограм сом, 2,95? Це я говорю про найбільшу рибу. Ви знаєте, коли розпочалося оце заповнення водою, коли вода стала більш стоячою, аніж такою, як колись була в Дністрі, певна частина риби від нас відійшла. Вона пішла в верхів'я, туди заліщики і так далі, і так далі. Це і чечуга осетрових, це і марена, це і клень пішов від нас. Сьогодні ми спостерігаємо зворотні. До нас вони знову починають вертатися. Тобто це свідчить про те, що достатньо кисню, у нас навіть форель вирощується в нашій Дністровській воді, ви це, мабуть, також знаєте, то це говорить про те, що кисню в ній достатньо. Я не хочу сказати, що вона суперчиста вода, але все-таки достатньо для того, щоб ця риба знову тут розмножувалася. А ми радуємося тому, що вона... Ну, пане Тарасе, маємо надію, що невдовзі, вже в цьому місяці, в червні, ми з вами безпосередньо побачимося вживу і зможемо подивитися і представити нашим туристам цю красу безпосередньо. Я хочу нагадати, що ми найчастіше з паном Тарасом зустрічаємося саме в рамках нашого туру Кам'янець-Подільський, Чернівці плюс Бакота. Це один з наших таких триденних турів. І саме унікальність його полягає в тому, що ми можемо побачити Бакоту серед вже названих паном Тарасом і фортець, і самого Кам'янця як історичного міста, і ще й побачити сам національний парк, бо ми проїжджаємо через велику частину національного парку від Кам'янця до Бакоти, це майже 50 кілометрів, і надзвичайно мальовнича місцевість. Таке враження, коли вперше туди потрапляєш, що ти подорожуєш якимись горами, ніби в Карпатах, бо найближче зразу порівняння з Карпатами, це справді такі великі яри, горбогір'я, надзвичайно мальовнича природа. Ну і, звичайно, коли приїжджаємо вже туди до вас, на Бакутську затоку, то це просто перехоплює подих. Так що маю надію, що хто нас бачить, хто планує. Я бачу, що в коментарях люди пишуть, що вже бували, передають вам вітання і подяку. Дякую. Ну і є люди, які ще планують туди поїхати, то я маю сподівання, що скоро ми це зробимо. Ви знаєте, хочу додати до вашого, що сьогодні ми вже маємо покращення в стані дороги. Тобто дорога від Кам'янця-Подільського, ви знаєте, в якому вона стані була. Я це дуже радий чути, що вона покращилася. Так, покращилася. Друге, від арки, ви пам'ятаєте, від асфальту аж до початку саду, планується на державному рівні зробити суцільних 2,5 кілометри асфальтованої дороги. Це дуже приємна новина. І третє, що та дорога, що була від саду, пам'ятаєте, з кремінним укриттям. Так. І вся стоянка, ота, вона вже засипана піском, вона вже не має гострих каменів, які ріжуть каміння, і вона вже вирівняна. Тобто ми певним чином також підготувалися до приїзду. Тільки чекаємо, щоб все це помінялося. Ну, маємо надію, що це невдовзі станеться. Отож, пане Тарасе, я щиро дякую вам за цю прекрасну бесіду, що ви нам так представили, хоча дистанційно і онлайн, але я думаю, що всі, хто нас дивився, вони собі і уявили, і відчули історію Бакоти і цих чудових місць. І хочу вас ще раз привітати із виходом вашої нової книги «Абетка Бакоти». Я сподіваюся, що вже при нашій зустрічі ми зможемо її погортати, придбати і вчитуватися в щось нове, що ви вже для нас відкрили. Дякую вам. Дякую. Отож, друзі, дякую, що ви сьогодні були з нами. І запрошуємо вас на чергові випуски «Відвідай ТВ». Слідкуйте за нашими анонсами, за нашою сторінкою у Фейсбуці. Всього доброго вам, до нових зустрічей. Дякуємо.